За даними Центральної виборчої комісії, явка на місцевих виборах 2020 в Україні склала 37%. На Закарпатті ж понад 41%. Припускають, що причиною такого низького приходу виборців на дільниці є погодні умови та карантинні обмеження. А як щодо тересвянців? Чи ходили вони напередодні голосувати? І якщо ні, то чому? Ходились ми, тому що за нас інші люди не проголосували. Тому що треба в селі щось міняти. Завжди треба щось міняти. Ми встала з ліжка і пішла проголосувати. Наразі свідків говорить, а на другий наших вже 30 років вибирають, і ми все далі йдемо в долу. Нікайте. 5 копійок за півгодини. А де їх убрати? Де їх взяти? Ходила. Пізно, але не знаю за що, бо наша Україна дуже нещасна і не маємо чого голосувати. Дуже сподіваюся, що щось це змінить. Дуже кілька раз, мені вже 60 років, я кілька раз була голосувати, аж ніч це не змінило. Ми не голосуємо. А чого? Ми голосували один раз в житті. Ми свідчителі Єгови. Ми не голосуємо. Чого? Або було все прекрасно в Україні. Кожен має вибір свій. Я хочу так голосує. Кому бажання прийшов проголосував, кому ні, так ні. Ходила. Я, щоб краще все жило і щоб таки не були ціни дорогі. У нас в одних магазинах одна ціна, в другому там. І кожен днем ціни це піднімають. Я хочу, щоб ціни більш стабільні були. Тож, як бачимо, менша половина опитаних нами респондентів своїм правом голосу не скористались у зв'язку з роботою, скептицизмом та розчаруванням у владі, віросповіданням. Також соціологи припускають, що причиною низької явки виборців по всій Україні стали карантинні обмеження та погодні умови. А як щодо тересвянців, які все ж проголосували? Які у них очікування і прагнення від нової влади? Які сподівання? Ми прагнемо того, щоб було у нас в Закарпаттю, люди не виїжджали за границю, бо не доставляли діти малі, або були мами коло своїх дітей. Щоб було добре, все спокійно, мирно. Щоб не було ніякої сміхи, ніякого заворуху. Так, пенсію. В мене годуємо, ні. Лиштися тут і з чим-то. Дорогу би поправити. Щоб дорога була хороша, щоб люди мали можливість працювати. Усе би все змінило, аби був порядок. У підсумку варто зазначити, за інформацією голови Тересвянської селищної ТВК Надії Церкуник, явка виборців по Тересвянській ОТГ склала 30%. Це 2759 виборців. Ну і за попередніми підрахунками, лідером на посаду голови об'єднаної територіальної громади є Ігор Грабар.